У селі Калини жителі влаштували смітник просто на дамбі. Начальник Тячівського водного господарства каже, окрім того, що спостерігається її розлив довжиною у 60 метрів, ще й вантажівки знищили гідроспоруду. В Калинах підприємці, там в районі Очисних є 4 приватні фірми, які, маючи під'їзні нормальні дороги від центральної дороги, умудрилися завалити сміттям, завалити опілками. І довгий час транспортувалося ліс по тілу дамби, що також вплинуло на те, що зараз вона участок більше 60 метрів зруйнований цієї дамби. Дамба завалена купою сміття. Сергій Стойко каже, говорили про це і з екологічною службою, і з сільським головою. Однак усе безрезультатно. Коли рівень води у річці підвищується, усе сміття несеться Тересовою, іншими селами. Більше того, біля такого сміттєзвалища знаходиться навчальний заклад, фельдшерсько-акушерний пункт та бібліотека. Це погано для дітей, для людей, які тут живуть. Це дуже погано пахне і виглядає це дуже некрасиво. Водники кажуть, вихід один. Викликати екологів і хай наводять тут порядок. Однак бездіяльність керівництва села призводить до ще більшого захаращення водозахисної дамби. Згідно чинного водного законодавства, органи місцевого самоврядування в першу чергу відповідає за санітарний і епідеміологічний стан свого населеного пункту. Ця вода, цей весь мусор, цей весь хлам, сміття попадає при піднятті води безпосередньо в русло річки Тересова і вже внизу по течії доходить до інших населених пунктів. За словами начальника Тячівського МОВГ, до їхнього району невдовзі приїдуть угорці. Вони хочуть оглянути об'єкти, які потребують першочергового відновлення після паводка 2015 року, і допомогти із фінансуванням. Однак показати Калини угорським колегам соромно, зізнаються водники.